Майже 3 роки тому кореспондента інформагенції «Укрінформ» у Франції Романа Сущенка затримали у Москві. Йому висунули звинувачення у шпигунстві та засудили до 12 років колонії суворого режиму. Та навіть за ґратами він працює. Роман малює кульковими ручками, олівцем та цибуловим соком. За цей час він створив понад 20 картин. Його виставка «Мистецтво за ґратами» експонувалася у Києві та Брюсселі, а незабаром її покажуть у Парижі. Мета виставки – привернути увагу світової спільноти до справи Сущенка та інших українських політв'язнів. Навіть за ґратами творча людина вільна.